Ось так, такі часи. Студії прямо в підвалі. Вчора подивилася ще до того до публікації цю пісню і чесно вам і перед ефіром казала, ходжу, співаю. Я зараз наших глядачів направляю в Ютуб дивитися повну версію кліпу там, тому що 100% монетизації від перегляду цього кліпу, цієї пісні, йдуть на підтримку підрозділу Олега.